kontekście służenia ty zaraz wypowiesz się. Whether as a pastor or a church planter. Czy ty jest pastor, czy zasnowy koncert. A small group leader. Czy ty jest lider małej grupy. A neighbor. Czy ty jest prosto sąsiedem. Whenever capacity or context you give witness to Christ. Ближній людині, яка при будь-яких обставинах свідчить про Ісуса. We do so because we are held accountable under God's judgment. Ми робимо це тому, що ми підзвітні Божому суду і його повелінню. You see, Paul acknowledges the reality of the judgment. Ви бачите, Павло визнає реальний суд. He knew that he would stand before the judgment seat of Christ. Він знає, що один день йому належить стати перед судилищем Христа. And that he would give account of his stewardship of the gospel. І що він буде підзвітний за своє служіння ділу Євангелія. That the day would come eventually. Він каже про те, що одного дня прийде цей день. When he would stand before God. Коли він стане перед Богом. And his words before which he gave account. Слова будуть мати звіт. Daniel Webster said this. Daniel Webster сказав наступні. He said, my greatest accountability is to God. Він сказав, моя найбільша підзвітність є перед Богом. You see, like Daniel Webster and Paul. Бачите, так само, як Daniel Webster, так само і Бог. We realize that our greatest accountability. Ми повинні зрозуміти, що наша найбільша відповідальність в житті is to be obedient to that which God has entrusted to us. Є бути слухняними тому, що Бог довірив нам робити. You see, Paul was aware that the eyes of the Lord. Чи бачите, ми те, що Павло знав про те, що Божі очі were focused on his present life and ministry. Вони сфокусовані і спостерігають за його сьогоднішнім життям і служінням. And you see, our accountability to Christ і наша підзвітність Христу should motivate us to be faithful evangelists. Повинна мотивувати нас бути вірними евангелістами. To faithfully handle the gospel. Вірно доносити Євангеліє. As one who is under the watch care of our Savior. Як ті, які знаходяться під постійним спостереженням Спасителя. And so we live and preach the gospel. Тому ми живемо і проповідуємо Євангеліє. Because we are held accountable under God's command. Тому що ми підзвітні Божому повелінню. We live and preach the gospel secondly. Друга річ, чому ми живемо та проповідуємо Євангеліє. Paul says, because we are motivated by love. Павло каже, тому що нашою мотивацією є любов. Verses 14-17. 14-18 вірш. Давайте ми зачитаємо. Любов Христа движет нами, потому что мы убеждены в том, что если один умер за всех, то значит все умерли. Он умер за всех ради того, чтобы те, кто живет, жили уже не для себя, но для того, кто умер за них и был воскрешен. You see, love for Christ and the transforming power of the gospel. Бачите ви, що любов Христова і трансформуюча сила Євангелія should compel us to share the good news with others. Повинна переповнити нас бажанням ділитися доброю звісткою з іншими. We are compelled by the power of love. Ми переповнені цією силою любові. Paul is declaring that his love for Christ. Павло проголошує те, що його любов до Христа and the transforming power of the gospel itself. Трансформуюча сила Євангелія is what compelled him to evangelize and share the gospel. Це саме те, що переповнює його бажанням евангелізувати, ділитися Євангелієм. When Hudson Taylor was director of the China Inland Mission. Коли Hudson Taylor був директором місії серед Китаю, he often interviewed candidates for the mission field. Дуже часто в цій місії він був тим, хто проводив інтерв'ю для кандидатів на місіонерські поля. On one occasion, he met with a group of applicants. Одного разу він зустрівся з групою потенційних місіонерів. To determine what their motivations were for service. Щоб визначити їхню мотивацію для служіння, he asked one candidate. Він запитав одного з кандидатів. And why do you want to go as a foreign missionary? Чому ви бажаєте відправитись на місіонерські поля туди за море? To this, the candidate replied. Кандидат відповів. I want to go because Christ commanded us to go. Я хочу йти, тому що Христос повеліває нам йти. To go into all the world and preach the gospel. Він повеліває нам йти по всьому світу, проповідувати Євангеліє всьому країні. Another candidate said. Інший кандидат відповів. I want to go because millions are perishing without Christ. Я хочу йти туди, тому що мільйони людей гинуть без Христа. Others gave similar and different answers. Інші люди давали подібні відповіді. Hudson Taylor paused. Hudson Taylor зробив паузу.
And he said to the young missionary candidates, і сказав цим молодим майбутнім місіонерам, all of these motives, however good, всі ці мотиви є дійсно добрими, will fail you in times of testing. Але в певний час випробовувань випадуть. Trials and tribulations. Моменти випробовувань і переслідувань. And even possible death. І навіть можливу і смерть. There is but one motive. Але є один мотив. That will sustain you in trial and testing. Який зможе допомогти вам вистояти моменти перед випробуванням. Namely, the love of Christ. Цей мотив називається любов Христа. You see, Paul declared that because he had received love, ви розумієте, Павло проголосив те, що через те, що він прийняв любов, he would give the love by sharing the good news with the lost. Він може роздавати цю любов, ділячись доброю новиною з людьми, які не знають Ісуса. Read verse 15. Прочитаємо 15 вірш знову. Він помер за всіх заради того, щоб ті, хто живе, жили вже не для себе, але для того, хто помер за них і був воскрешений. You see, we live and we preach the gospel because we are motivated by the love of Christ. Ми повинні зрозуміти, що наше життя і наша проповідь Євангелія, вона приходить через мотивацію того, що ми бачимо любов Христа. But he says another reason we live and preach the gospel. Але він каже, є ще одна причина, через яку ми живемо і проповідуємо Євангелію. And that's because we have a purpose to fulfill. Він каже, тому що у нас попереду є ціль. Verses 18-20. З 18 по 20 вірш. Усе ж від Бога, що нас примирив з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа, примиріться з Богом. You see, this is the nature of Christian ministry. Ви бачите, це і є суть християнського служіння. The very nature of Christian ministry involves a desire. Сама суть і природа християнського служіння включає в себе бажання. A desire to share the gospel with the lost. Бажання ділитися Євангелієм з тими, що ще загублені для Христа. Look again at verse 20. Подивіться знову 20-й вірш зі мною. Оце ми, як посли, замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо, примиріться з Богом. When he says we implore you on Christ's behalf, коли він каже, що ми благаємо вас замість Христа, you can hear the emotion in Paul's response. Ви можете почути ці емоції, які переповнюють відповідь Павла. It's as though Paul is begging those who are lost. Він каже, я благаю вас тих, хто ще не знають Ісуса. To come, прийдіть до Христа. To know the reality, знайтесь цю реальність, of the good news of reconciliation. Доброї новини відновлення відносин з Богом. He does so because that is his purpose. Він робить це, тому що це дійсно є його ціль. Above all things in life, над всіми речами, які є в твоєму житті. Above all responsibilities, над всіми відповідальностями, які в тебе є. Our greatest gift, наш найбільший подарунок, is to bring the message of the gospel. Які ми можемо дати, це принести післання Євангелію. Щоб врятувати тих, хто інакше загинув. Хто пропащує всю вічність, натомість в пеклі і засудженні. We have the message of hope. У нас з вами є послання надії. The message of Jesus Christ. Послання Ісуса Христа. The message which alone itself Іслання, яке саме по собі is the power to save. Є, має силу, щоб спасати. A missionary in Africa was once asked. Одного з місіонерів в Африці одного разу запитав. If he liked what he was doing as a missionary. Чи подобається йому робити те, що він робить, будучи місіонером? His response was perhaps shocking. Його відповідь була шокуючою. He said, do I like this work? Він сказав, чи мені подобається ця справа? No, ні. My wife and I do not like dirt. Ми з дружиною просто не можемо терпіти це болото. We have reasonably refined sensibilities. У нас є багато причин, щоб дійсно не робити це. We don't like crawling in vile huts. Також ми не любимо жити в цих древніх хатинах. Through goat excrement. І ходити по цих кізяках. But is a man to do only that? Do nothing for Christ that he does not like. Але чоловік, який робить це тільки через те, що робить це для Христа, God pity him if not.
Бог дійсно дає мені це бажання. Liking or disliking has nothing to do with it. І моє бажання чи небажання не має нічого спільного з цим.